Привіт, презентую вам лот під номером 327-52. Постільна білизна. Бренду Liv & Boo Meradiso та Livarno. Є різні розміри. 80 на 80 см, 155 на 220 см, 70 на 90 см, 140 на 200 см. Вартість лоту 2330 гривень. Матеріал 100% котон. В лоті 6 комплектів. Ціна одного комплекту 388 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів.